Отже, генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш закликав Хамас припинити напади на Ізраїль і звільнити заручників. Він також наголосив, що важливо, аби обидві сторони дозволили доступ ООН для доставки гуманітарної допомоги палестинцям, які опинилися у секторі Газа без засобів для існування. З нами на зв'язку Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний та повноважений посол України у Сполучених Штатах Америки 2015-2019 років. Пане Валерію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. З огляду на усі останні новини щодо ситуації в Ізраїлі, як на вашу думку, наскільки цей конфлікт, ця війна може затягнутися і загалом яких масштабів це може набути? Ми чули з вами, що заява прем'єр-міністра Ізраїля Бенямін Нетаньяху, він сказав, що війна буде довгою. Це значить, вони готові довести справу до кінця, тобто знищити всі бази терористів, принаймні в секторі Газа, і там, де виробляються ракети. Це доктрина, в принципі, військово-ізраїльська. Вони не можуть, як країна, яка менша за розміри арабських країн, і оперативний простір в глибину не такий великий. Просто вам скажу, що для розуміння, сектор Газа – це десь як Кривий Ріг, а Ізраїль менше Вінницької області. Тому в них немає іншого вибору, ніж бити по базам, де виробляються всі ці ракети. І відповідно буде довго. Що таке довго по міркам Близького Сходу? Це не роки, це навіть не місяці, це тижні. Я думаю, що ми можемо говорити, що максимум, що може бути, це до листопада місяця. За цей час всі питання будуть вирішені. Тому, але і це довго для нас, для України, тому що весь цей час фокус уваги може переміститись на Близький Схід. Ну, з'явилася інформація, дані ОСІН Дефендер, що вони посилаються на високопоставленого представника Пентагону, і от він повідомив, що наземна операція Ізраїлю у секторі Газа може початися у найближчі 48-72 години. Що це за частина операції? Ну, те, що я вам сказав, для того, щоб ці точки виробництва ракет якраз знищити, недостатньо ударів з повітря. Ну, знову, я вам пояснюю, я не військовий. Ну, просто це очевидно, я читав просто доктрину Ізраїля, як вони діють, то в цій ситуації, хто би їх не зупиняв, без наземної операції, вони не зможуть досягти цілі. І тому зараз підніметься такий крик у всьому світі, але Ізраїль, я думаю, він буде застосовувати сухопутну операцію. Інакше число жертв буде набагато більше, тому що коли ви 500 цілей, наприклад, минулої ночі. Да? Очевидно, що загиблі є і цивільні. І тому не можна уникнути цивільних, тому що Хамас розташовує своє виробництво під прикриттям цивільних. Тому якщо буде наземна операція, вона може бути збереже більше життя цивільних, ніж ці такі удари, які ми зараз спостерігаємо. Тому я думаю, що вони перейдуть до цього. І ми будемо спостерігати зараз дуже багато речей, які будуть потирати руки, звісно, і в Росії, і в Ірані. Ну, більше в Росії, тому що біженців буде більше, і з цього сектору через Єгипет будуть тікати в Європу сотні тисяч людей. Ну, власне, для цього всього це і затіялося, для того, щоб створити хаос. А от як на вашу думку, чи може бути так, що Хамас спеціально намагався втягнути Ізраїль ось у цю частину вже наземної операції? Цікаве питання. Ну, ясно, що не Хамас. Хамас – це проксі, це виконавці. У них свої там є ідеї, які, ну, важко розділяти, тому що ми бачили заходи терористичні. Тому будь-які ідеї, які в тебе там не були би, а у них ідея проста – знищити Ізраїль. Не допустити створення держави Ізраїль. Це історична давня проблема, і вона не вирішиться. А от те, що ви кажете, чи це спеціально зроблено, залежить від того, які плани будували насамперед Іран, очевидно, але і ті, хто стоїть союзники Ірану, насамперед Росія. Побачимо далі, але в Ізраїлі нема виходу в цій ситуації. Їм треба за своєю власною доктриною, для того, щоб себе убезпечити, їм треба знищити виробництво ракет і бази терористів. Тобто, да, якщо це спланована пастка, то, на жаль,
з цієї ситуації, ну, на мій погляд, немає виходу. Все рівно Ізраїлю прийдеться це робити. Єдине, щоб не потрапити в пастку, треба робити швидко. І масовано, організовано, не розтягуючи на 2 місяці, а треба робити за кілька тижнів. От ви заговорили за те, що країни-посібники Хамасу. Нагадаю, що одразу кілька країн – Афганістан, Іран, Кувейт і Сирія – вони заявили, власне, про підтримку Хамасу. От чи ризикнуть, чи може так статися, що ці країни ризикнуть дати техніку і живу силу терористам? Не можу сказати. Справа в тому, що Іран і так їх підтримує. І різними способами на гроші, які надходять, не тільки з Ірану, гроші надходять з їх осередків в Ємені, в Катарі. Кувейт, я, чесно кажучи, не знаю ситуації. Ви сказали, що вони підтримали, я заяви офіційної такої не чув, а Іран чітко говорить, що він тут, як країна, нічого не робить, але насправді всі його заяви на підтримку тероризму. Тому це теоретично може розвернутися в більш широкий конфлікт, який може бути втягнуті країни, але оперативна реакція Сполучених Штатів, Британії, я думаю, цього не дозволить. Штати підтягнули туди найбільший свій авіаносець, авіаносичу групу, 70 літаків. Британські есмінці, де також вже, ну, думаю, десь уже там. Ну, формально це для евакуації своїх співгромадян, а реально для того, щоб стримати от той розвиток подій, про який ви говорите, втягнення країн. Тому що присутність авіаносної групи США нівелює будь-які спроби країн регіону до ескалації. І от наскільки ця терористична атака на Іран, перепрошую, на Ізраїль, вона змінить світ? Яким світ буде після цього? Це наслідок ланцюгової реакції, яку розпочав Путін і Росія. Тобто це спроба перерозподілу світу, але це тільки проміжний ланцюг. Тобто все почалось, я думаю, все почалось з Грузії, з 2008 року. І ми зараз бачимо після України Близький Схід. Близький Схід, власне, розглядався раніше. Просто росіяни, вони зробили, як ведмідь, в скляному там в салоні, вони просто полізли в Європу, затягнули війну. А власне всі так і очікували, що буде на Близькому Сході. Що не очікували, що дійсно буде така масована, скоординована атака. Ясно, що її готували не тільки в секторі Газа, їх готували, очевидно, цих бойовиків, будемо знати, де, в Сирії, можливо. За цим стирчать вже вуха росіян, вже очевидно. Тому це ланцюг спроб дестабілізації ситуації. В Африці ми побачимо наступним часом, я думаю, що там будуть точки дуже гарячі. Так, це світ намагається, уникаючи війни великої, ну, не регіональної, яку йде в Європі зараз, на наших, на жаль, територіях, але такої глобальної війни, ну, хтось називає Третьою світовою, важко собі уявити таку, як була Друга світова, але тим не менше, де задіяні дуже багато країн, да, таку війну. От для того, щоб її уникнути, вони намагаються поділити світ от такими регіональними зіткненнями, а потім домовленостями, де будуть ключовими гравцями Китай, США, можливо, сконсолідовані європейські країни. Пане Валерію, у мене ще таке питання. От було засідання Радбез ООН, закрите екстрене засідання щодо ситуації в Ізраїлі, але, як ми також чули, Рада не зробила жодної офіційної заяви. Про що це свідчить? Про повне нівелювання таких організацій міжнародних, як ООН? Ну, це свідчить про те, що Радбез ООН свої функції не виконує. Згідно статуту, він не може виконувати функції. Ну, за ту інформацію з закритого засідання, яке я маю, воно таке фрагментарне, але я все-таки слідкував за цим. Росія заблокувала будь-які спроби прийняти рішення, це раз. Друге, вони обговорюють дивні речі. Вони говорять в контексті того, що Ізраїль має застосовувати збалансовану силу стосовно терористів. Вони говорять про те, що чи запроваджувати тут Женевські конвенції правил війни, ведення війни, тобто до терористичних атак. Знаєте, вони такі теоретизують, у них теорія.
А насправді відповідь проста: Радбез не може виконувати свої функції. Тому ці дискусії нічого не дадуть абсолютно. Майданчик та є. Чому вони його закривають, взагалі не зрозуміло. Тому що ці дискусії не пусті. Вони до рішень не приводять. Можливо, вони теоретичні для того, як встановити новий порядок в світі і хто це має забезпечувати. А зараз повна імпотентність Радбеза ООН. Інші структури, не буду казати, ООНівські. Це універсальна організація, там є багато різних в системі ООН організацій, як МАГАТЕ, як ЮНЕСКО, там, ну, як і завгодно. А от Радбез ООН повністю тут без сили щось зробити. Цинічна позиція Росії в черговий раз. І це, на жаль, надихає дуже багатьох от таких сіячів хаосу, тих, хто хоче зруйнувати правила світові до наступних дій, на жаль. Тому, якщо Україна не призвела до протирезіння, ну, я маю на увазі російська війна проти України, то, можливо, ця ситуація, до якої об'єктивно увага зараз прикута більше, ніж до України, можливо, це якось підштовхне країни, сильні країни, які можуть сказати своє слово превентивно. Я в першу чергу маю на увазі Сполучені Штати, очевидно, Британію, Францію, тобто Німеччину. От вони мають переосмислити ситуацію, вони мають зробити крок вперед. Те, що вони рішуче таки висунулись на відміну від нашої ситуації, коли з Чорного моря вийшли в січні кораблі США, есмінці, які били одним залпом по Чорноморському флоту, повністю нейтралізовували. Вони вийшли спеціально, щоб не мати зіткнення з росіянами. Так тут вони пішли на загострення. Вони туди просто передислокували свій флот. Це найбільш потужне те, що є зараз в США. І це правильний крок. От такі кроки зараз ми побачимо, якщо вони дієві, якщо не вдасться далі розкрутити ситуацію, я думаю, буде саме так. Це і нам допоможе. Я думаю, у нас будуть більш дієві кроки з їх боку. Знаєте, у мене ще кілька питань. От допоки Сполучені Штати Америки переключають частково свій фокус на події в Ізраїлі, чи не скористається цим Китай, щоб вирішити свої конфлікт із Тайваном? І, власне, далі поговоримо ще про підтримку України. Наскільки це може повпливати на підтримку нашої держави? Ось всі ці події, що відбуваються нині в Ізраїлі. Наскільки я розумію, Китаю байдуже, як він поверне Тайвань під свій контроль. Чи це буде в військовому плані, чи це буде в іншому. Тобто він буде намагатися це робити без застосування сили військової. До військового застосування вони не готові. Їм потрібно ще кілька років для того, щоб підготуватись. Ну, по тому, що експерти говорять цього регіону, які розбираються. Тобто, ну, Путін також був не готовий атакувати Україну, але пішов. Тому тут мені важко судити, чи Китай наважиться скористатись ситуацією. Думаю, що ні. Скоріше всього, вони будуть виторговувати свої позиції на розмові з Джозефом Байденом в листопаді в Каліфорнії. Зустріч запланована. Ну, не знаю, все може зірватися, але поки що це плани є. І, власне, якісь позиції по розподілу там впливу у світі будуть там обговорюватись. Тому, ну, скажу так, моє власне бачення, що зараз ні. Зараз Китай не піде на пряме загострення. Єдине, що вони можуть трошки підняти ставки, там провести якісь операції додаткові саме в Південно-Китайському морі для того, щоб просто підняти ставки. Скоріше Північна Корея може ще раз запустити ракети, скоріше Росія може заявити про вихід з договору про відкликання ратифікації своєї договору про заборону ядерних випробувань, що не веде напряму до там якихось ядерних вибухів, все, але це просто вони так лякають, загострюють ситуацію. Поступові кроки. Оце буде. І в Африці, думаю, ми побачимо зараз активізацію. Мені здається, це скоординована лінія на сіяння хаосу, тиску на Сполучені Штати. Бенефіціарами є в першу чергу Росія, частково Китай, побачимо, що він цього буде отримає. Я не скажу, що Китай задіяний до цього, але Китай знову займає таку позицію. Обидві сторони мають зупинитись. Які обидві сторони? Терористи і законна держава, ну, яка на своїй території. Тобто світ, ну, збанкрутілі оці всі оцінки, тому що проти терористів не можна застосовувати, навіть проти терористів держав. Не можна застосовувати ті ж правила, які десятиліттями використовувалися там в воєнних подіях, коли обидві сторони
в принципі, на рівних, і там треба зберегти життя цивільних. Зараз ці правила ламають ці правила. Ну, дивіться, росіяни вдарили по поминках в грозі. Як пояснив представник Росії цей, ну, не бензя, якого Путін називають. Путін сказав, це бензя, і не треба нам нічого, чого він не. Ну, не по-харськи до своїх ставляться. Так от, він сказав, там були поминки по військовому злочинцю українцю. Ви подивіться, до якого цинізму дійшло. Тобто цю людину, да, він воював. Його перепоховали в своєму селі, хотіли переховати. Вони знищили мирних людей, більше 50 людей, дітей. І оце мурло, і оце сволота хоче, вибачте за ці слова, щось пояснити. Це що, дипломати? І ці люди до сих пір ще розказують в безі. Та закрити треба цей орган. Вони трибуни дають воєнним злочинцям. Закрити, припинити його негайно. Тому що це те, що вони розуміють в світі. Припинити фінансування з боку США. Зараз же закрити. Ну, єдине фінансування Китай підвищує. Знаєте, Росія, Китай почнуть гроші вкладати. Тут складніше. А ну, закрити Радбез, просто його припинити його на деякий час. Це абсолютно було правильний крок. До того, поки буде вирішено питання позбавлення вето Росії. Ну, про що ми говоримо? Це просто знущання над людьми, це просто плювок всім нормальним людям. Тобто, і цей покидьок це розуміє. Він сидить, одного вже знищили там, в Нью-Йорку. Уже один був. Причому більш такий, знаєте, нормальний, Чуркін. Помер несподівано. Ну, свої ж його грохнули там. Ну, це я так, гіпотез кажу. Тепер цей теж там висказується. Мене просто дивує, як цього не видно всім, хто поруч. Ну, це... Знаєте, це можна, звісно, з хорошими зарплатами сидіти там в ООН. Це взагалі дуже цинічно. Отримувати по 12-15 тисяч доларів, не менше, оцим чиновникам ООН. І підігрувати от кожен раз в такій ситуації, роздвигуючи дії терористів. Ну, хтось має покласти цьому край. Ми не зможемо. Україна не має такого всеохоплюючого голосу. Але я би виступив за ініціативу. А коли з'явиться загальна політична воля тоді? Я би виступив з ініціативою призупинити діяльність Радбез ООН. Призупинити. Тобто, тому що він не може приймати збалансовані рішення на сьогодні. До реформи Радбезу призупинити просто його засідання. І, ну, голосування. Да, чи я не знаю, там якось, ну, показати якось світу, ну, що це бред просто. Це маячня. Не може так існувати організація. Будь-яка структура звичайно, вона вже давно розпустилась. От ми ж знаємо, будь-яка компанія, будь-яка громадська організація, статут не виконується членами організації. Що робить організація? Вона розпускається, якщо не може виключити члена, який порушує статут. Що робить ООН? Гроші собі заробляють, живуть, їздять по всьому світу, розказують нам байки, як треба мирно жити. Ну це безлад, з цим треба закінчувати. Робить багато заяв і жодних рішень. Знов таки. Не знаю, як це зробити, але зібрати прибічників, щоб не давати майданчик воєнним злочинцям, це якось треба вирішити. Тому що я бачу, що це дуже небезпечно. Ну, якщо дають уже цій людині, важко її людиною назвати, покидьок, тобто він знущається над пам'яттю 50 невинних жінок, дітей, і спокійно говорить, ми туди ракетою ударили Іскандером, бо там поминки, мертвої людини поминки були. Про що він говорить? Це сволота. Це покидьок. Це людина, яка не може взагалі допускати до такого приміщення. І йому дають слово. Ну, він погано закінчить, ми це все розуміємо. Але скільки він шкоди надіє для всього світу. І це я тільки одного назвав, оцього бензу. А скільки всіх таких є у них? Світ перевернувся, світ втратив орієнтири. Тобто не можна жити старими лекалами вчорашнього дня. Зараз дуже небезпечно. Ну, ми з вами говоримо, наш голос навряд чи хтось почує. Я просто, і тому я, може, кажу більш емоційно. Тому що там, звісно, якісь способи у нас інші. Але, і хай хто нас дивиться, також не думає, що ну, тільки емоції. Справи є, намагаємося це робити. Просто Україна сама не може цього потягнути. Нам треба, щоб Сполучені Штати це відчули. Щоб наші союзники це відчули. Чи партнери. Тому що вони граються до сих пір в правила минулого століття, а правила помінялися.
От, до речі, про Сполучені Штати Америки. На завершення в мене ще одне таке питання. Ну, я вже казала, воно стосується підтримки нашої держави. Днями Джо Байден заявив про намір запросити для України найбільший за весь час пакет допомоги на 2 роки. Йдеться про суму у 100 мільярдів доларів. Чи дійсно Конгрес Сполучених Штатів підтримує надання такої суми? І наскільки це може бути таким тривалим процесом? Ну, взагалі дивно, як у нас обговорюють, чи немає ніякого законопроекту і сум, можна говорити тільки як прогноз. Ну, я думаю, що сам підхід правильний. Зробити це на цілий рік, ну, щоб не повертатись до цього питання кожен раз в Конгресі, тому що ситуація політична буде загострюватися перед виборами. Тепер, що таке 100 мільярдів? Я не думаю, що 100 мільярдів – це для України тільки. Тобто, я думаю, що навіть там буде більше, сподіваюся, але за моїми даними, інформацією, вони хочуть об'єднати, як варіант, об'єднати пакет ізраїльської допомоги Ізраїлю і допомоги Україні. В такому випадку, ну, легше пройде через обидві палати, швидше. А яка сума буде? Там буде пакет із багатьох складових. І допомога Україні військова, і гуманітарна, і фінансова, і, можливо, допомога Ізраїлю, і ще і питання внутрішні США. От якщо все це разом взяти, це і буде там 100 мільярдів чи більше. Але сама військова допомога для України на рік, думаю, там буде менше. Думаю, буде менше. Ну, зараз пакет, який планувався, який затримався в зв'язку з, там, ну, по суті, кризою парламентською, він був 40 мільярдів, із яких 24 мільярди для України, із яких тільки 13 мільярдів на військово-технічну допомогу. Тому, якщо буде в цьому пакеті із 140 для України на рік, це вже буде непогано. Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний та повноважений посол України у Сполучених Штатах Америки 2015-2019 років.